Доброго вечора, я Тетяна Даниленко, це кримсько-татарський канал АТР. У нас в гостях сьогодні Сергій Соболєв, заступник лідера фракції «Батьківщина». Вітаю вас. Вітаю. Отже, важливий парламентський тиждень. Ви, як людина, мабуть, один з найдосвідченіших депутатів в українському парламенті, ще з другого скликання, починаючи з першого, були присутні там. Головне питання – земля і бюджет. Як гадаєте, вдасться зламати ситуацію з землею і все-таки проголосувати той законопроект, який пропонує зараз влада? Сьогодні проти об'єдналися абсолютно між собою, здавалося б, мало пов'язані фракції, такі як «Батьківщина», «Опозиційна платформа за життя», «Європейська солідарність», депутатська група «За майбутнє», націоналісти на вулиці. Вас всіх об'єднує позиція по землі, ви проти продажу землі. Як гадаєте, вдасться зламати ситуацію? Чи все-таки проголосують землю? Дивіться, для того, щоб було зрозуміло предмет нашої розмови, про що йде мова? І що, власне, за законопроект, який з 11, потім один відкликали, з 10 обрала партія влади. «Слуга народу». Це законопроект, в якому, на мій погляд, є три найжахливіші речі. Перша річ – це можливість концентрації в одних руках, причому не просто концентрація, а з правом викупу і потім перепродажу 210 тисяч гектарів землі. Для розуміння, тобто в одні руки можна продавати не більше, як там записано, 0,5% від всього земельного фонду України. Він складає приблизно 42 мільйони гектарів. Це десь 72% всієї території України. Щоб ви розуміли, це земельний фонд, земля сільгосппризначення. От цифри, які є. І це означає, що фактично в нашій країні приблизно 100 родин, навіть якщо не брати найбільший показник, отримують право володіти практично всією землею. При цьому вони зробили обмеження для областей в межах 15% в одні руки. Друге, вони зробили право для продажу, купівлі-продажу земель спільними підприємствами. Тобто, давайте речі називати своїми іменами, іноземцями. І вони цей механізм запускають разом з механізмом продажу земель українців. Третє, що я, на мій погляд, просто неприпустиме. Фактично, весь цей проєкт підлаштований під те, щоб мати можливість не просто сконцентрувати там в руках 20, 30, 40 найбільших родин земельні ресурси, а фактично цей законопроект взагалі вилучає таке поняття, як фермер. Чому я це дуже легко поясню? Єдина можливість, яка залишається у фермера, це викуповувати земельні паї громадян, а на це саме і тисне влада, що подивіться, як у нас десь там 5-7% громадян, які володіють паями десь приблизно від 3 до 5 гектарів. Це така середній показник паїв в Україні, в залежності від області і району. От ці громадяни хочуть приблизно 5-6% по всіх опитуваннях продати свої паї. Там в різні періоди було 10%, але не більше. Так. Але уявіть собі, тобто продається пай посеред поля. Якщо це 5-7%, це максимум продається там на 100, наприклад, паїв, 5-7 паїв, які розкладені в різних місцях поля. Хто може викупити і хто піде на те, щоб викупити пай, якщо по всьому контуру це є абсолютно не його земля? Як ти будеш обробляти ці 3-5 гектарів? Одна справа – це ще садівництво. Інша справа – там городництво, як ті самі теплиці. Можливо. Якщо це є для культур, таких як зернові культури, та сама соя, кукурудза, соняшник, це в принципі неможливо. По-перше, це буде абсолютно різні культури, які вирощуються одночасно на площах, які поруч розташовані. Тому ці всі казки про те, що тепер українець зможе продати, там 6 мільйонів власників, які були на зарі розпаювання, зможуть продати спокійно свої земельні ділянки, це неправда. На що тоді це розраховано? Якщо ми порахуємо, скільки земельні ділянки розпайовані займають і всі інші, то виявиться, не на цю землю претендують. Претендують, перш за все, на великі масиви,
Бо де можна взяти 210 тисяч гектарів землі в одні руки? Це тільки або земля державна, або земля, наприклад, Аграрної академії наук. І тому такі масиви будуть продаватися досить вдало, і при цьому громадяни, без сумніву, будуть отримувати найменший зиск з цього. В чому я бачу найбільші ризики і небезпеки? Замість того, щоб сприяти розвитку фермерських господарств, власне, от коли кажуть, «Батьківщина проти». Ні, «Батьківщина» не проти ринку землі. Але якого ринку землі? Ми внесли законопроект, що в тому скликанні, до речі, на диво, хоч ми були і в опозиції, нас парламент підтримав попереднього скликання. В першому читанні був прийнятий ухвалений закон, який фактично поетапно наближує нас до фермерських господарств, які будуть володіти землею. Ми запропонували 5 гектарів в одні руки, як право викупу тим, хто обробляє цю землю, тільки тим, хто обробляє, щоб не було спекулятивних концентрацій землі, потім перепродаж їх тими самим іноземцям. Через невеликий проміжок часу до 20 гектарів, які можна викуповувати в приватні руки. Ми чудово розуміємо, що це за земельні паї будуть. Це будуть земельні паї, якраз от і можна використати для городництва, садівництва. Все але інше... те, що ви пропонуєте, воно, очевидно, не дасть притоку інвестицій, на який розраховує влада. Слухайте, давайте поговоримо про інвестиції. В ситуації, коли з кварталу в квартал в Україні недовиконання бюджету, причому не мале, коли повна там економічна безнадія, незрозуміло, як дивитися в майбутнє. Потрібен якийсь укол адреналіну. І от таким уколом адреналіну влада бачить ринок землі, який одразу дасть швидкі гроші, після чого економіка запрацює. Така логіка влади, наскільки ми розуміємо. Швидкі гроші на 1 рік. Давайте казати правду. Максимум на 2 роки. Бо все інше, що далі буде перепродаватися на ринку, ми ж чудово розуміємо, як це буде перепродаватися. Через офшорні юрисдикції, де ніяких податків вже не буде. Друге. Якщо це викуп землі, наприклад, не у держави, а у громадян, які тут інвестиції? Від того, що вам, як власнику пая, дадуть по оцінках від 400 до 600 доларів за гектар, і ви отримаєте за свій пай від 3 до 5 гектарів, максимум 2-2,5 тисячі доларів, щоб просто люди така розуміли... європейська ціна в багатьох маленьких східноєвропейських країнах такі самі ціни. Про які суми йде мова. Тобто ви за пай можете отримати максимум від 2 до 2,5 тисяч доларів. Тобто якщо хтось розраховує, що це там кошти, за які людина потім може купити, наприклад, квартиру, якщо він не хоче займатися обробкою землі. За гектар, наскільки ми розуміємо? За гектар, так. За гектар. Ні, за гектар буде 400-600 доларів. Тому пай в 3-5 гектарів це якраз і буде 2-2,5 тисячі доларів за пай. Я не помилився тут. Гектар буде 400-600 доларів максимум коштувати. По всім оцінкам, що це за розрахунки? Подивіться, на які ви спираєтеся? Всі оцінки, які на сьогодні дають, приблизні на наступний рік, як прогноз вартості землі, це приблизно 400-600 доларів від її кадастрової оцінки. Або це чорноземи, які без сумніву будуть коштувати, або це суглинки, які будуть коштувати набагато менше. Або це розпахані яри, які будуть коштувати ще менше. Тому, коли ми ведемо мову про кошти і інвестиції, які підуть громадянам, які хочуть це купити, це фікція. Друге, якщо ці земельні ділянки скуповує іноземний інвестор або спільне українське підприємство, ми ж розуміємо, що ніяких податків не виникає. От якщо купує фермер український, як юридична особа, як фізична особа, який зареєстрований в Україні, то ясно, що він сплатить з цього податки. Якщо це купує спільне підприємство, ніяких податків взагалі не буде. Вони обійдуться через, оскільки вони всі зареєстровані в офшорних або напівофшорних юрисдикціях, вони податки не сплатять. Друга проблема, яка тут виникне, і вона шалена і ще більше. Дивіться, для того, щоб оперувати якимись площами землі, наприклад, тут південь України, звідки я родом, Запоріжжя, у нас це зона ризикованого землеробства. Це означає, що тобі треба вкладати кошти у що? В техніку, в зрощення, крім того, у що вкладають всі інші. Кажуть, під залог землі можна брати кредити. Але далі ведуть мову про те, що під залог землі можна взяти кредити для того, щоб викупити цю землю. От ви фермер, у вас є вибір.
Або вам купити землю цю, або вам купити ще один трактор, ще один комбайн, поставити ще зрощення, наприклад, на там 500 гектарах землі поетапно. Що ви наскільки ми виберете? розуміємо, цього року більшість фермерів і так акумулювали, тобто ресурс в грошах для того, щоб, якщо відкриється ринок землі, вкласти це в закупівлю землі, а не дивіться, втратити які ці фермери? наділи, так? Якщо у тебе 10 тобто тисяч... зарізали худобу, там вклали не в насіння, а все-таки в збереження коштів, і це достатньо масова ситуація по фермерських, от як ви кажете, господарствах. Якщо це у тебе там 3, 4, 5, 10 тисяч гектарів землі, ясно, що ти можеш сконцентрувати ці гроші. Якщо ти як фермер обробляєш 300-500 гектарів землі, ти не зможеш такі кошти сконцентрувати. Це дуже легко порахувати на прикладах. І тому я думаю, от всі ці розрахунки, що інвестиції прийдуть, що за цю землю там хтось дасть гроші, це, на мій погляд, розрахунки, які не мають під собою ніякої основи. Мені це все нагадує взагалі 92-й рік. От ви згадали перше скликання? Це так звана велика приватизація. Громадяни. Чому ви проти? Ви всі отримаєте ваучери. Ви кожен будете володіти, якщо ви проживаєте в місті, часткою в підприємстві Запоріжсталь, Коксохім, Ілліча. Можна далі перелік це така лотерея, в якій Чим багато це хто виграв. Я не знаю, хто Є виграв. хтось, хто програв. Виграли Більшість одиниці. От я не знаю, ви ваучер чи ваші, ви не могли навряд, чи ваші батьки отримали ваучер. От я особисто отримав ваучер. Знаєте, скільки він коштує? 5 гривень 38 копійок. Знаєте, яке це підприємство? Це не Запорізький алюмінієвий завод, який лежить. А це, наприклад, Запорізький коксохімзавод. Це працююче підприємство, яке є в ланцюгу разом з Запоріжсталлю. Ваучер обезцінився до 5 гривень 38 копійок. Про що ми взагалі ведемо мову? Тобто, хтось хоче сказати, що я, як громадянин України, який скористався своїм правом на цей ваучер, поділив державну власність в пропорції 5 гривень на одного громадянина. Не смішіть. Ми ж всі знаємо, як далі викуповувались ці підприємства через інвестиційні фонди. Це те, що зараз розказують про землю. Люди здавали ці ваучери за безцінь. Їм казали, ви будете учасниками великої бульбашки інвестиційної. Ми скуповуємо за ваші ваучери великі підприємства, а далі ви будете їх співвласниками. Покажіть мені ці мільйони співвласників. Покажіть мені 500 000 співвласників громадян України. Такого немає. От приблизно те саме пропонується на сьогоднішній день піти по тій же схемі по землі. Тому ми не проти ринку землі. Тільки що розуміти під ринком землі? Якщо це сприяння фермерським господарствам, немає питань, ми повинні все зробити для того, щоб фермер мав першочергове право працювати на тій землі і обробляти ту землю, на якій він працює. Якщо це стосується, наприклад, іноземних інвесторів, мені здається, що це приведе до страшних наслідків. Давайте про іноземних окремо поговоримо. Вчора уважно прослухала звернення Володимира Зеленського до нації з приводу ринку землі. І він там, сказав, що всі, хто проти, це політики старої генерації. І громадяни, подумайте про те, чому вони так почали різко дбати про ваш добробут. Давайте послухаємо звернення пана Зеленського, де він розповідає, як саме планують продавати землю іноземцям і після яких рішень. Прийнято наступне рішення. Між першим та другим читанням у діючий проект закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Відповідний пункт буде міститись у законі.
А можна одне побажання? А можна включити прес-конференцію 14-годинну пана Зеленського, де таке саме питання йому задають журналісти, де він Дійсно розказує, відбулася певна еволюція поглядів. що ми- Спочатку ми ніколи не продамо землю. Спочатку ми будемо продавати всім землю. На цій Потім ми не будемо прес-конференції він заявляє, іноземцям. що ми не будемо продавати іноземцям. Ми Тому що народ відкликаємо- проти 73%, чи Да, ми 78%. відкликаємо цей законопроект, який внесений в парламент, вносимо новий, і дійсно вони зранку, після його прес-конференції, внесли новий законопроект. Тільки там знову чомусь з'явилися іноземці. Тобто, що сталося? А от на вашу думку, що сталося? Реально Слухайте, мені тричі здається, змінювалася точка зору що президента. Президент і його оточення так само бачать всі результати опитувань. Я хочу нагадати, по іноземцях цифра страшна для них. 83% категорично проти продажу землі іноземцям. Ну і 68 проти ринку землі як такого. землі і продажі землі. І вважають, що мораторій треба поки що утримувати максимально. Тому я думаю, що от заяви про те, що ми вилучимо, була така можливість. Ви ж внесли законопроект на заміну раніше поданого. Що сталося? Чому там знову виявилась норма про іноземців? Тільки раніше це була пряма норма, що мають право купувати іноземці. В цьому законопроекті вони це сховали. Спільні підприємства, де вже немає засновники тільки українці і все інше. Тепер давайте вдумаємось в слова, які сказав президент. Він сказав, що будуть мати право купувати фізичні особи, немає питань, українці, і юридичні особи, які існують в Україні. А де вони зареєстровані? Це ж ключове питання. Якщо ця юридична особа, яка складається виключно з українців, але зареєстрована, наприклад, на острові Мен, на Британських Вірджинських островах або в інших напівофшорних юрисдикціях, які знаходяться навіть на території Європи і Європейського Союзу, то виявиться, що в разі, якщо вони будуть скуповувати цю землю, вони не будуть платити ніяких податків. От ми з вами, як громадяни, при купівлі будь-якої нерухомості, чи при купівлі, наприклад, земельної ділянки для будівництва будинку, чи дачі, чи готової дачі, чи готового будинку, ми з вами сплачуємо податки. Якщо ви зареєстровані як юридична особа в офшорній або напівофшорній юрисдикції, ви податків не сплачуєте. Вже втрати бюджету. І таких питань далі залишається дуже багато. Добре, між чим першим ви і другим пояснюєте? туром це буде виключено, буде проведено референдум. Референдум буде проведено між першим і другим читанням, ну ми ж розуміємо, що цього не буде. Тобто це означає, що буде ухвалено закон. Далі почнуть діяти всі схеми, які діють, як вони і діяли. Далі, добре, українські громадяни. А українські громадяни, які мають другий російський паспорт. А українські громадяни, які мають другий інший паспорт. Вони ж українські але громадяни. не суть важливо. Все одно через скільки? 3 роки? Через 4 роки все одно продавати іноземцям можна буде. Ну, це якщо буде, ну, ми ж розуміємо, що на референдумі за 3 роки цифра 83% ніколи не зміниться. Це ж все очевидно. Тому ми сьогодні, я от взяв з собою цей наглядний матеріал. Це матеріал, який підготовлений, на мій погляд, одним із найкращих фахівців на базі матеріалів Організації Об'єднаних Націй і організацій, які займаються земельною реформою в світі. Вони проаналізували в декількох розділах, ми роздали кожному представнику «Слуги народу». Правда, дехто, не читаючи, викинули це одразу в смітник. Ну, ми розуміємо, що у них є приклад Мілованова, міністра економіки, який заявляє, що я книги взагалі не читаю. Це дурість читати книги. Ну, є така позиція, не страшно. Але більшість почитали. Так от тут є весь аналіз, як проводились успішні земельні реформи. Наприклад, в тій же Німеччині, в тій же Франції. І як проводились невдалі земельні реформи в таких країнах, як Мадагаскар, яка на сьогоднішній день поділена між 4 найбільшими світовими корпораціями, де безробіття тотальне, де фермерство загублено остаточно. І таким чином, от дуже гарний приклад Мадагаскару приводиться. Я не хочу ходити в далекі дебрі. Але ви знаєте, от я вивчаю зараз історію Сполучених Штатів Америки і подивився дуже цікавий факт. Рівно за 100 років до нашого Голодомору, 33-го року, попробували провести аграрну реформу через залучення коштів банків в Сполучених Штатах Америки. Це закінчилось голодом. Коли банки надавали кредити фермерам, які щойно починали селитися на території незайнятих штатів,
вони фактично всі збанкрутували і змушені були віддавати банкам не лише землю, яка була закладена під ці кредити, а і той елементарний інвентар, який у них був, включаючи їх будівлі, для того, щоб фактично не потрапити у в'язницю боргову. Тобто навіть найбагатша країна сьогодні світу зрозуміла, на жаль, на своєму прикладі, але це було дуже давно, що не можна йти по такій схемі. І далі, якщо ми побачимо, яка схема діє на сьогодні в тій же Німеччині, Франції, в Сполучених Штатах, в Канаді, вони пішли зовсім по іншому принципу. Держава масово викуповує сьогодні землю, і майже 50% землі в Сполучених Штатах Америки належить державі у вигляді, бо у них держава, штат – це теж держава, і вони вважають той принцип, який закладають і пропонують, здачу в оренду цієї землі набагато більш перспективним, тільки довгострокову оренду, щоб це не була оренда на рік, на два, коли земля виснажена і далі там нічого не цікавить. Ні, це довгострокова оренда. І це дає можливість абсолютно по-іншому розвиватися сільському господарству. Тому я думаю, що нам треба все-таки краще вчитися на чужих помилках. Бо ще одного голодомору Україна не переживе. І я думаю, що той, хто мріє сьогодні, що він сконцентрує великі ділянки землі за безцін, скупивши цю землю, а далі її перепродасть, як вони сподіваються, через 2-3 роки великим корпораціям транснаціональним, які далі тут будуть вирощувати генетично модифіковану сою, кукурудзу, яку, до речі, на сьогоднішній день обмежено прийняття в Європейському Союзі. Ви знаєте, через це провалилася угода про зону вільної торгівлі між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Бо в США є 100 номенклатур, які дозволені як ГМО, генетично модифіковані, а в Європейському Союзі всього 3. І тому є обмеження на імпорт, наприклад, в Європейський Союз продукція, яка вирощена як ГМО. Чому я це привожу приклад Європейського Союзу? Мене вразила одна цифра. Підсумки цих місяців, якщо я не помиляюсь, до вересня, 9 місяців цього року, у нас експорт в Європейський Союз склав 7 мільярдів євро тільки по аграрній продукції. Приріст іде з року в рік шалений. Ми відкрили для себе європейський ринок. І що дуже важливо, ми відкрили цей ринок в основному не як зерновий ринок, куди ми експортуємо зерно. Ми відкрили цей ринок. Пригадайте, в свій час була абсолютно правильна реформа, коли ми заборонили через дуже високі мита, це не було заборона пряма, а через високі мита експортувати насіння соняшника. І далі можливість за 3 роки відбудувати всю переробну галузь, і тепер ми одні з найбільших експортерів олії. Ми не соняшник вивозимо, а олію. Така сама ситуація по меду, така сама ситуація по борошну. Тобто ми почали міняти структуру експорту. Це вже не просто експорт зерна чи не переробленого. Тобто аграрії і так вкладають зараз і в землю, і в виробництво. Та ви що? Я знаю, наприклад, тих, кого я знаю з аграріїв, вони всі практично йдуть по шляху купівлі найкращої техніки. Це Джон-Діри, це Піонери, це Нью-Холланд. Тобто це комбайни, які збільшують продуктивність виробництва на 1/3 одразу. Вони вкладаються сьогодні в зрошення, якщо це стосується зон ризикованого землеробства, Херсонщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина. Вони розуміють, що чим ти більше вкладеш, земля віддає шалений ресурс. І те, що сьогодні аграрний сектор – це майже половина ВВП країни, це саме свідчення, скільки за ці роки вклали аграрії. З нами на прямому зв'язку є перший заступник міністра економіки і сільського господарства Павло Кухта. Вітаю вас. Добре. В нас в студії заступник лідера фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв, який стверджує, що українські аграрії і без відкриття ринку землі вкладають чималі інвестиції, і агросектор є половиною українського ВВП. І про те, що непродумане відкриття ринку землі може звести на нівець там зусилля попередніх років і позитивні зміни, які вже відбулися
відбулися. Як, ви гадаєте, в чому тут обман старих політиків, про який каже Володимир Зеленський, чи взагалі є тут якийсь обман? І все-таки оця от коаліція різних фракцій проти ринку землі, від опозиційної платформи «За життя» там до «Батьківщини» і ЄС, чи зможе вона переламати ситуацію в парламенті проти закону, який планують ухвалити вже найближчими днями? Знаєте, я сподіваюся, що ні, не зможе. Ви знаєте, по-перше, аграрний сектор все-таки не займає половину ВВП країни. Це було б дивно. Ми все-таки достатньо вже сучасна країна, щоб сільським господарством половину ВВП не створювати. Десь від близько 15, здається, відсотків від ВВП і 40% від експорту. Але дійсно це потужний драйвер економіки, така одна з тих стовпів, на яким стоїть наша економіка. Це дуже добре. Дійсно, вони швидко осучаснюють виробництво. Дійсно, нам є чим. Це один з тих секторів економіки, де нам реально є чим гордитися, і ми нарощуємо свою присутність на тому ж таки європейському ринку і можемо сильно рухатися вперед. Земельний ринок нам в цьому не заважатиме, а тільки допоможе. Так, тому що земельний ринок зробить відносини в аграрному секторі більш ранковими, більш ефективними, в принципі, дозволить більш ефективним гравцям швидше розвиватися, і за рахунок цього, навпаки, зростання аграрного ВВП лише пришвидшується, сповільниться. Найголовніше, земельний ринок це ж не про якийсь перерозподіл якихось активів чи ще щось. Це банально про те, щоб просто повністю права власності, які є в 7 мільйонів людей, які володіють землею, їм дати. Ось і все, про що земельний ринок. Все інше, насправді, це деталі, які в парламенті спокійно дійсно можуть бути обговорені і прийняті в тому чи іншому форматі. Але вічно забирати в людей право користуватися землею – це точно не вихід, це ненормально. І розвиток економіки це стримує, тому що робить агросектор таким побудованим на дуже неефективній базі. Тобто базова річ, земля, той актив, з якого все це працює, не торгується, купувати, продавати неможливо. Відповідно, весь сектор, в якийсь момент він просто перестане зростати, нормально розвиватися. Тобто це така модель не є стійкою. Павло, а от хто все-таки вплинув на позицію президента, яка щонайменше тричі змінювалася? Спочатку він заявив наприкінці літа, початку осені, здається, що потрібно продавати землю, відкривати ринок землі, в тому числі для іноземців. Потім під час своєї прес-конференції він сказав, що більшість населення України проти ринку, проти продажу землі іноземцям, і продавати землю іноземцям не можна. І, до речі, прем'єр Гончарук теж неодноразово заявляв про те, що продавати іноземцям не можна. Тут нова позиція про те, що продавати іноземцям можна, але після референдуму між першим і другим читанням закону. Власне, хто впливає на президента, хто зміг зламати його точку зору стосовно того, щоб продавати іноземцям, спочатку потрібно і можна, потім не можна категорично. От на що він спирається, на вашу думку? Ви знаєте, я б найголовніше, на що звернув увагу, що в нього позиція жодного разу насправді не мінялася стосовно того, що ринок треба запровадити. Так? Тобто, насправді, якісь деталі запровадження ринку, позиції можуть змінюватися і в президента, і в уряду, і в парламенті можуть обговорюватися. Це кінець кінцем деталі. Це є принципова річ, що ринок потрібен, економіка має бути ринковою, економіка ключового сектору має бути ринковою. Один з найбільших активів в державі, який ще й належить 7 мільйонам людей, а не кільком людям, наприклад. Це 7 мільйонів людей, це 15% громадян всієї країни. Що цей актив має існувати в ринкових умовах. Тут я не бачу жодної з ним позицій. Все інше, насправді, це певні деталі цього ринку, того, як він має працювати. Але кінець кінцем, якщо так за дуже-дуже великим рахунком, це другорядне. Головне, це певні принципи, на яких ми будуємо державу. Один з тих принципів, це якщо в людини є власність, вона все-таки її може вільно розпоряджатися. І це головне. Я не бачу тут таких з ним позицій в когось. Чому ж, на вашу думку, так фермери протестують? Ми бачимо перекритий урядовий квартал, обіцянки заблокувати залізницю і основні автомагістралі. Тобто ініціатива викликала шалений супротив в першу чергу тих людей, яких це зачепить, фермерів. Чому, на вашу думку, тоді вони так виступили категорично проти закону?
Ну, до речі, навіть фермери, вони ж не виступають вже проти ринку землі, вони виступають за певний формат запуску ринку землі. Дійсно, певні категорії, в залежності від того, як його запустити, можуть виграти більше або менше. Ну, і в принципі нормально, що кожна з них чином відстоює свої інтереси. Але якщо поговорити з фермерами, там, фермери теж вони, ніхто нікого не сперечається. Ну, принаймні, мій досвід спілкування каже, що вони не сперечаються з самим принципом того, що свою власністю людина має розпоряджати. Власне, фермери – це певний такий приклад підприємництва якраз на селі. І людей, які своєю власністю намагаються найбільш ефективно розпоряджатися. Що ж, гаразд, дякую вам. Павло Кухта, перший заступник міністра економіки і сільського господарства, торгівлі і сільського господарства, був з нами на прямому зв'язку. Отже, пане Сергію, все-таки до позиції влади про те, що старі політики кажуть вам неправду і лякають вас тими страшилками, які ніколи не збудуться. Подумайте про те, чиї інтереси вони відстоюють. Чиї інтереси можуть відстоювати такі різні фракції і позапарламентські сили? Ну, давайте почнемо з старих політиків. Ви знаєте, я коли чую цю молоду людину, яка заявляє зухвало про те, що це старі підходи, коли аграрний сектор може займати половину ВВП країни, може він живе страхами, я не знаю, 18 століття, 19 століття, коли примітивні засоби обробки були землі. Ну, якщо назвати, наприклад, країну, яка зараз просить називати себе не Голландія, а Нідерланди, то це країна, яка використовує найпередовіші технології при тому обмеженому ресурсі, і аграрний сектор дає шалений Але підйом. все одно є дотаційним. Вони При цьому, без сумніву, як вони можуть не дотувати, якщо вони кожен рік відвоюють у моря по ділянці землі те, що нам Богом віддано. І так. Тому я думаю, що ключова помилка, яка є, це нерозуміння того, що аграрний сектор давно вже перестав бути аграрним сектором зразка кріпацтва або рабовласницького ладу. Аграрний сектор сьогодні – це найпередовіший сектор економіки. Якщо ми побачимо, яка техніка використовується на селі в більшості, ви такої техніки не побачите в жодному іншому секторі економіки. Тому я думаю, що це перша найключовіша помилка. Друга, от подивіться ключовий аргумент. 7 мільйонів власників будуть мати право продати цю землю. А де ви сконцентруєте 210 тисяч гектарів землі у цих 7 мільйонів власників? Це означає, ви хочете, щоб вони всі продавали свою землю? Але ж є статистика, яка свідчить про те, що це буде 5-7% населення. Не про цю землю йде мова. Ключова мова йде про землю державного фонду. Це дійсно мільйони гектарів землі, які можна розпродавати величезними масивами. І друге, без сумніву, це йде мова про Аграрну академію наук і її підприємства, які володіють так само мільйонами гектарів землі. От про що йде мова. А власник, який володіє 3-5 гектарами, в кращому випадку, статистика показує, це буде невеликі земельні наділи, ще й відокремлені на великому полі, масиві поля, які обробляти, якщо їх отак хаотично продавати будуть, нікому не потрібно буде. Тому я думаю, що якраз старі політики, які живуть ілюзіями 19-го, початку 20-го століття, думаючи, що аграрний сектор – це якийсь недолугий, старомодний сектор економіки. Це передовий сектор економіки. І це показують країни, які борються за свою землю, як це Нідерланди, і країни, яким ця земля віддана в користування. Тепер продаж. От багато хто каже, квартиру ж ти можеш продати, машину ти можеш продати, хату ти можеш продати. Це така дещо лукава логіка, тому Чому що ні хата, ні машина землю? не є національним. Це відтворюється. Ми ж чудово розуміємо, машина, хата, квартира, в панельній хрущовці, це все відтворюється. Земля не відтворюється. Якщо ви продали землю, ви можете продати її один раз. А якщо ви ще її продали фінансовому спекулянту, якого найменше цікавить обробка цієї землі, а ключове, що цікавить, як її потім подорожче перепродати, отут і відповіді на всі запитання. Розумієте, за такою логікою давайте всі знайдені газові родовища, або нафтові родовища, або ліси, які є в Україні. Давайте їх теж поділимо на шматки і будемо розпродавати. Уявляєте, скільки це заробить держава
В один рік, перший або другий рік продажу. Та це будуть мільярди. Тільки чим це закінчиться через рік-два, ми ж чудово розуміємо. Саме тому от якраз я і вважаю, що старі політики, які живуть абсолютно в інших ілюзіях. І останнє. Це приклад із живого життя. Ви знаєте, такий депутат Карнацький, Так. який представляв фракцію БПП. Великий Це крупний аграрій. один з небагатьох аграріїв, який скористався коротким періодом, коли можна було викуповувати землю. Тоді мораторій не продовжили, буквально це було 3 тижні, поки мораторій далі не був продовжений, бо його із року в рік продовжували до 1 січня, і тому на кожний наступний рік він продовжувався. А це не встигли продовжити. Він купив землю. Тільки знаєте, чим цей його експеримент закінчився? Коли пройшов рік, і йому треба було збирати врожай, до нього прийшли селяни, які звикли до того, що їм кожен рік платили за пай, відповідно, або грошима, або натуроплатою, зерном, чимось іншим. І сказали, а де наша цього року оплата? Як? Я ж у вас викупив цю землю. Ну, все ясно. В перший день загорілися посіви в одному місці, в другий день в іншому. І ця людина далі із року в рік, мало того, що вона викупила цю землю, вона змушена була і далі платити на пай. Тому що він чудово розумів, чим це закінчиться. Тому довести до бунтів українське село дуже легко. Да, людина буде рада, отримає там 2-2,5 тисячі доларів. Тут ще й відкриються ігровий бізнес. Можна поїхати в велике місто, зайти в казино, за годину програти ці 2,5 тисячі доларів. А потім наступить період, коли у тебе вже нічого немає. А можливо, у тебе хтось в родині підросте, хто хоче займатися аграрним сектором. Ти вже не можеш це зробити. От тому я вважаю, що ці ілюзії, які зараз розповсюджуються, що все це для людей, для цих 7 мільйонів. Ми ж не пропонуємо не встановлювати ринок землі. Да, будь ласка, 7 мільйонів громадян, які хочуть продати свою землю. Ми для цього внесли законопроект про державний банк, який викуповує по ринковій ціні, яка склалася на ринку, землю у цього власника, який не хоче обробляти, бо у нього нема нащадків вже. Це залишився старенький бабуся або дідусь, які не хочуть обробляти. Він отримує ці гроші, але ця земля залишається в державному ресурсі до тих мільйонів гектарів, які є, і на аукціоні передається в оренду фермеру. Тільки передається в оренду фермеру не з іншої області, а передається в оренду фермеру, який обробляє тут же цю землю. Інакше ви чудово розумієте, що це будуть клаптики, які оброблятися взагалі не будуть. От вам вихід із цієї ситуації. Чому ніхто не хоче йти по такому варіанту, по якому йдуть Сполучені Штати Америки, викуповуючи землю у їх власників, яким вона належить по праву, і далі здаючи цю землю в оренду на конкурсних засадах. Ну, ми ж розуміємо, що в держави немає грошей і їй конче потрібні ресурси для швидкого результату громадянам. Інакше вона не зможе просидіти до кінця своєї каденції. Ми ж це теж розумієте, якщо профукати ці гроші в перший рік і закрити дірку бюджетну в перший рік, тоді все робиться правильно. Тільки що буде далі? Ну, продали. А що ви будете далі продавати, коли ви все продали? Ну, а далі прогнозувати досить складно, тим більше в країні війна. До вас питання, як до члена тимчасової спеціальної комісії з питання відновлення територіальної цілісності, забезпечення суверенітету. Нещодавно створена комісія, не без скандалів. Сьогодні Росія в Мінську заявила про те, що Україна цього року повинна продовжити закон про особливий статус, ну, оскільки дійсно в нього закінчується термін, хоча б на 2020, і змінювати Конституцію. Я так розумію, що все-таки вже цього року це питання буде ухвалене в парламенті після землі, там, бюджету. Ну, земля не менш чутливе питання. І от ця історія – це також те, що буде до кінця цього року. Ми правильно розуміємо? Дивіться, мені здається, що відкрили ящик Пандори. Це страшна річ, коли ми пішли фактично на уступки Путіну. Спочатку було розведення, потім розмінування. Тобто ми розуміємо, що на сьогоднішній день на ключових ділянках, де завершено розведення і завершено розмінування, фактично ніяких фортифікаційних споруд не існує. За домовленостями повинен відбутися демонтаж фортифікаційних споруд. Без сумніву, і ніяких мінних заградительних полей не існує. Ми це всі чудово розуміємо. Якщо ви думаєте, що Росія на цьому зупинилася, ні. Сьогодні вони виставили чергові умови.
черговою умовою вже є внесення в Конституцію особливого статусу, чого немає ніде. Ні в Мінських домовленостях, ні в формулі так званій В Штайнмайєра. Мінських домовленостях є пункт про Зміну в конституційні зміни. Дивіться, в Мінських домовленостях є прийняття окремого закону про особливий статус окремих регіонів, що і було зроблено парламентом там в далекому 2014 році. Потім цей закон дійсно продовжувався кожен раз. Коли тільки попробували в ніч змінити позицію і попробували внести в Конституцію замість тих змін, які стосувалися децентралізації, оці зміни по так званому особливому статусу, ви пам'ятаєте, що творилося в парламенті і навколо парламенту. Це був реальний вибух. І всі зрозуміли, на це піти, це означає в країні почати вже внутрішній конфлікт, який, можливо, ще набагато серйозніше, ніж російська агресія. Тому від цієї ідеї відмовились моментально. Тепер Росія каже, ні, знову повертається до ідеї внесення змін в Конституцію. Далі, ми ж знаємо, на це ми ще не завершилось. Далі є заява Путіна. Ви хочете далі деескалації ситуації, забудьте про 23 мільярда доларів, які ви виграли в стокгольмському арбітражі. Тоді ми будемо далі сідати з вами за стіл переговорів. На цьому ще не все. Далі Пісков заявив те, що вони заявляли по Придністров'ю Молдові сусідній. Ви зобов'язані закріпити особливий статус цих територій і право їх вето на зовнішньополітичний курс країни. НАТО, Європейський Союз, вони зобов'язані мати право вето на ті рішення, які приймає Верховна Рада України. Я думаю, це теж ще не кінець. І от таким чином цей ящик Пандори буде розкриватися і розкриватися і розкриватися. Тепер питання. А от хтось почув внятно, а заради чого ми їдемо на зустріч в нормандський формат? От я хотіла у вас запитати, заради чого ми їдемо в розумієте, нормандський я цього формат? не можу зрозуміти. От з чим їде фрау Меркель, я розумію, на зустріч. Але вже Вона через декілька тижнів ми будемо розуміти, Та це заради страшно. чого, коли Ну, почнеться почекайте, це газовий страшно. кліщ між Україною Коли ми не і Росією. розуміємо, заради чого ми їдемо. Дивіться, Меркель їде туди впроваджувати план Штайнмайєра. Я всюди кажу, фрау Меркель дав відповідь дуже відомий канцлер, який зробив Німеччину Німеччиною. Це Конрад Аденауер, який сказав, ми свободу на території не міняємо. Коли Сталін в 52-му році сказав, проводимо вибори всюди, і на території, яку контролюють радянські війська, і на території іншій, вільної Федеративної Республіки Німеччини. Питання, яке було до Сталіна, ваші війська тут залишаються? Да. Ми беремо під контроль кордон? Ні, не берете. Спецслужби ваші залишаються? Да. Тоді, вибачте, ми свободу на території не міняємо. І Німеччина 40 років готувалася до спільних виборів, поки не рухнула стіна. Оце відповідь фрау Меркель, яку зробив найвідоміший канцлер, який витягнув фактично Німеччину із страшних оков фашизму і зробив чудо разом з Ерхартом. Чим їде туди Путін? Я теж розумію. Забудьте 23 мільярди боргів, негайне розведення, негайне розмінування, дайте право внести Зараз в Конституцію. Україна каже, що розмінування дайте і право. розведення – це не просто вимога Росії, а це наша необхідність. Тому що, як Та сказав без сумніву. Зеленський прямим текстом, де розведення, там менше стріляють. Ось логіка президента. Правильно, тільки я хочу знати, а з чим наш президент їде в формат зустрічі в Нормандії? Чи тепер вже в Казахстан, я вже не можу розібратися, куди він їде. Ну, начебто не в Казахстан. Ну як? Ну заява про те, що він згодився зустрітися Від Назарбаєва. з Путіним тет на тет. Тепер чекають відповіді від Путіна. Це вже тепер і без французької, і німецької сторони. Ну, це така ситуація. От якби нам було зрозуміло, що ми це все зробили, але ми вимагаємо негайне виведення російських військ. Ми вимагаємо заключення 10-річного контракту, як це було заключено при Тимошенко. І на транзит газу, і на закупівлю газу. Так цілком можливо нам запропонують 10-річний контракт, 20% знижку, якщо разом з цим в пакеті з розведенням і з формулою якщо з цим Штайнмайєра. їдуть, це оголошується попередньо. А ніхто ж не знає, з чим їдуть. Коли далі кажуть, негайно повернення людей, тих 2,5 мільйони, які виїхали вимушено з цієї території, поки вони всі не повернуться, вибачте, ми заморозили всі вибори на цій території. Бо які вибори? Там повинні обирати владу ті люди, які там проживали до агресії російської. Що їм повертається вся власність, не лише Ахметову,
а повертається вся власність тим мільйонам громадян, які звідти вимушені були тікати, у яких відібрали їх маленькі магазинчики, маленький бізнес, квартири і все інше. От коли це відбувається, Тобто, іншими словами, ніколи. далі ми вимагаємо проведення вільних виборів, бо кордон нами контролюється. 2 мільйони громадян повернулися в Донецьку, Луганську область, звідти виведені окупаційні війська, відбулося роззброєння. Де ви це бачили на папері? Десь є пропозиція українська, яка оголошена, з якою ми їдемо в нормандський формат. Якщо її немає, тоді у мене є інша підозра. А ви знаєте, що далі буде? Тобто в нормандському форматі буде сказано далі. А після цього Україна зобов'язана провести вибори без контролю за кордоном. А після цього Україна зобов'язана втілити в життя закон про особливий статус Донбаса, де ви зобов'язані їм дати право обирати своїх суддів, своїх прокурорів, свою народну поліцію. Після цього буде сказано, ви тепер повинні всіх амністувати, і вбивць, і всіх кого завгодно. От що буде наступним. Ну, ви наводили приклад Молдови. В Молдові вже президент Додон зустрівся з лідером сепаратистів. Вони познайомили своїх дружин, мило поспілкувалися якраз на території, контрольованій сепаратистами. Вони вже домовилися з Росією про газ з 20% знижкою приблизно. Тобто контури цих домовленостей ми можемо з тієї тільки 14-та армія не виведена. Кордон не взят під російські контроль. війська в Молдові, Я ж кажу, Придністров'ї теж 14-та армія Російської Федерації не виведена. Кордон Молдови в Придністров'ї не взятий під контроль прикордонників. Там далі залишаються Збройні сили Росії, далі там залишаються бойовики, які контролюють цю територію. І що далі? Тобто дві держави? Чи одна держава, два способи життя? Таке не буває. І ці держави не існують. Ну я ж знаю, я є доповідач, наприклад, в моніторинговому комітеті по Боснії і Герцеговині. Ну це 3 держави в одній, які не можуть ні про що домовитись. Вони не можуть не сформувати уряд вже який місяць. Вони не можуть обрати владу собі. Вони не можуть сформувати економічну політику. Бо це 3 різні держави. Мусульмані, християні-католики і православні християни. Вони живуть кожен окремим життям. А це називається одна держава. Боснія і Герцеговина. Ми хочемо на таких це президент наслідків. Зеленський каже, що... Я, наприклад, як громадянин України, таких наслідків не хочу. Я хочу, щоб ті 2 мільйони, яких вигнали з території, повернулись назад. І далі почалась нормалізація. От тоді я в щось вірю, що це є нормалізація, це мир є. Відходять, і на першому етапі міжнародні сили беруть під контроль кордон, виводяться все озброєння звідти. Ну, але тоді нам чітко дали зрозуміти, що міжнародні сили – це ідея утопічна, принаймні поки що нема кому фінансувати. Так заради чого ми їдемо тоді в нормандський формат? Для того, щоб прозвітувати, що ми розвели війська, а далі ми там проведемо вибори? І буде 2 держави в одній де-факто? І далі нам будуть тикати і казати, так почекайте, ви ж самі провели там вибори тепер, це вже за українським законодавством. Тепер вже під контролем ОБСЄ, яке визнає ці вибори самими чесними в світі, під дулами автоматів. Я ще раз повертаю. На це канцлер Конрад Адеанауер дав абсолютно чітку відповідь, коли така пропозиція була від Сталіна. Така відповідь повинна бути і Штайнмаєру. Вибачте, ми свободу на території не міняємо. Ну, гаразд, але суть демократії в тому, що цьому президенту, цій владі, цій фракції в парламенті довірили свої голоси, ну, величезний відсоток українців, найбільший в історії цієї країни. Вони делегували йому повноваження в зовнішній політиці, ваш план, в економіці, в усьому іншому. План ми вже розуміємо. Ну, приблизно там запровадження ринку землі, збереження тих самих... А, до речі, в Криму ринок землі запроваджується? На окупованій території До речі, в аналіз цих ринків внесено завжди Крим. Так? Тобто, коли ми кажемо, що в нас стільки-то є землі, то ми це кажемо з Криму. Тільки тепер, згідно з нашим законодавством, хто буде викуповувати цю землю? А Донбас, хто там буде землю викуповувати? Люди, ну ми ж розуміємо, що це все фікція. Ну, але Зеленський каже, треба спробувати. Мені народ не пробачить, якщо я не спробую. Ось їде він, пробує, домовляється, ухвалює закон. Якими наслідками для країни це може обернутися, на вашу думку? Ну, на мій погляд, коли немає у тебе чіткої позиції, чіткого плану дій, от нам кажуть, це дуже секретна інформація. Путін оголосив свій план дій, Меркель оголосила свій план дій. Ми не оголошуємо свій план дій. Чи він співпадає з планом Путіна і Меркель?
чи це інше щось. Якщо він співпадає з планом Путіна і Меркель, то тоді це одна держава, в якій існує дві окремі держави. Ми повинні це розуміти. І цей конфлікт тоді залишається назавжди. Більше того, він тоді узаконений нашим законом про вибори, нашою Центральною виборчою комісією, що там є свої суди, своя поліція, своя прокуратура, все своє. Європейська правда, одна це частина української правди, відомого інтернет-видання, заснованого Георгієм Гонгадзе, написала про те, що росіяни шантажують Зеленського обміном заручників. Коли він робить якісь різкі заяви на російську адресу чи називає Росію агресором, щоразу приходить відповідь про те, що так не можна, і обмін заручниками може бути зірваний. Як ви гадаєте, от я навіть не знаю, навіть не як політик, а чисто з людської точки зору. Питання обміну заручників може бути центральним, ну і головною метою політики рівня президента. Може. Це може бути головна зовнішньополітична ціль. Може, якщо це 111 заручників, які зафіксовані станом 3 тижні назад. Ну, це тільки офіційні це дані, офіційні, є ще... і там близько 300, які зафіксовані на території ОРДЛО. Але скажіть, будь ласка, а до кого ми відносимо тих, хто сьогодні були засуджені, кримські татари і українські патріоти, разом 6 чоловік на 76 років позбавлення волі? Це ще плюс 6 заручників виявилось. А зараз арешти відбуваються у кримських татар і українських патріотів щодня, кожен день. І щодня кількість цих заручників збільшується. Так у нас обмін... Ці люди заручниками не вважаються з точки зору української держави, наскільки я розумію, позицію МЗС. Як це не вважаються? Це прямі заручники. Більше того, це люди, які взагалі не змінювали громадянство, які залишаються громадянами України. Це прямі заручники режиму Путіна. Це вже Путін не може сказати, що це ЛНР, ДНР, яких ми не контролюємо. Це його режим, тримає він особисто цих заручників. І кількість таких людей збільшується щодня. Тому це повинно бути. Але коли кількість заручників зменшується, а коли кількість заручників збільшується, і це є процес постійний обміну, а після цього 2 чергових наших солдата попали в полон, і вони стали вже додатковими заручниками, а після цього ще якась воєнна операція, і знову чергові заручники, тоді це гра фактично, яка закінчиться дуже погано. Так виявиться, що на початку січня, наприклад, 2020 року, виявиться, що це вже не 111, а 150 заручників. При тому, що попередніх 111 вже звільнили. Дай Бог. Да, треба боротися за кожну особу. Бо людське життя, воно гідне того, щоб за нього боротися. Де тут межі є? Дивіться, межі є в що одному. можна за заручників віддати? Дивіться. Зміни до Конституції, відведення військ. Це прийнятні, скажімо, прийнятна ціна за всі те, ж щоб розуміють, що є повернути червоні людей. пропорції, за якими... якщо Путін скаже, я вам віддаю всіх заручників, тільки по кордону Дніпра ви уступаєте всі території. І таке ж може бути. І на це ж він розраховував, коли він починав Запорізьку Народну Республіку, так звану, Дніпропетровську Народну Республіку, Бердянську, Одеську Народну Республіку. Ми ж розуміємо, що це його ідея була. Ви підтримуєте ініціативу ваших колег з фракції «Голос» по заморозці конфлікту і виходу з Мінських угод? Дивіться, я підтримую одне. Наші колеги поставили дуже правильне питання. На будь-які ініціативи Путіна, Меркель, повинні бути ініціативи України, які озвучує президент держави, якому довірили 73% громадян. До тих пір, поки ми не чуємо цих ініціатив, ми взагалі не розуміємо, куди все йде. Можливо, це йде до замороження конфлікту, можливо, це йде для того, щоб показати в свідомості світової спільноти, що ми виконуємо, а Росія знову нас дурить, нічого не виконує, судячи з заяв лідерів Європи, скоріше ми виглядаємо більш недоговороспроможною стороною. Фактично в цій ситуації це заморозка конфлікту на десятиліття. Ми це повинні розуміти. Тому, ви знаєте, я знаю одне. Коли є план дій, тоді зрозуміло, це план реалістичний чи нереалістичний. Коли план не озвучується, оце є найгірше. Невідомість – це є найгірше. І тому в цій ситуації, я думаю, найважливіше сьогодні парламент, президент, як єдине ціле, не може бути опозиції з таких питань.
повинні виробити єдину стратегію поведінки, яку реалізується разом у вас з є урядом комісія. і міністром закордонних справ, але це тимчасова комісія. Це повинно бути абсолютно на іншому рівні, на мій погляд. Комісія якісь пропозиції подасть, і ми вже готові перші пропозиції подавати. І після цього ми розуміємо, що це план дій, який затверджений державою. Ми розуміємо, що сюди це червоний прапорець, сюди це теж червоний прапорець, і ми рухаємось до такого-то напрямку. Якщо цей план не спрацьовує, тоді є план Б. Якщо план Б не спрацьовує, тоді є план В. І на всі випадки повинні бути заготовки. Це сильна армія, це сильна дипломатія, це міжнародна позиція сил. Це без сумніву, тому що ніхто не знає, як далі буде складатися. У мене наостанок ситуація. буквально дуже коротке питання. Ви голосуєте цього тижня за бюджет? Так, ні? Ні, без сумніву ми не голосуємо. Ми вважаємо, що, на жаль, цей бюджет не відчуває викликів, які є. Цей бюджет не відчуває викликів в жодній сфері. Це бюджет, на жаль, повернення боргових зобов'язань і проїдання. І не Є більше питання, зміни в якому можуть Це змінити вашу бюджет, позицію? в якому немає розуміння, як далі розвивається армія, Збройні сили. Це бюджет, в якому взагалі не є розуміння, як розвивається медицина, як розвивається освіта в країні, як розвиваються передові технології. Це бюджет, який виконує функції, от фактично віддали 420 мільярдів боргів із трильйона 200, віддали стільки-то сюди, віддали стільки-то сюди, а залишилось от так, уже ділити нічого. Ви не втомилися щороку заявляти, що кожен бюджет найгірший в історії? Ви знаєте, Я подивилася заяви ваші і Юлії Тимошенко за Ви знаєте, останні, я мабуть, дуже добре пам'ятаю бюджет 2005 року. Я дуже добре пам'ятаю цей бюджет. Прем'єр Тимошенко, міністр фінансів Пинзеник. Це був бюджет, який дав приріст в один рік 40%. Коли перекрили всі тіньові схеми, закрили так званих бізонів, технопарки, через які тоді все вимивалося без акцизів, без мита, без нічого. І приріст в рік, подивіться, бюджету 40%. Тоді казначейство, яке щойно ставало на ноги, не знало, куди дівати гроші. Оце був бюджет. Тоді в десятки разів збільшили допомогу інвалідам, на допомогу дітям. Народженим Я можу продовжувати. Тоді безоплатно видали всім земельні сертифікати і видали акти на землю безоплатно. От на що використовувався бюджет. Щоб підняти статус громадянина, тоді заробітна плата була середня $400. Давайте подивимося, що далі. Середня пенсія, це середня пенсія, була близько $200. Інша Давайте зовнішня кон'юнктура, внутрішня, інші тому часи. не треба так. казати, що завжди було погано. Все в порівнянні. Дякую вам. Сергій Соболєв, заступник лідера фракції «Батьківщина», був гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. Дякую, що були з нами. Зустрінемося рівно за тиждень.